87,5 тисяч гривень. Таку суму погодилися дати депутати на статутний фонд комунального підприємства «Регіональне управління капітального будівництва». Проєкт рішення попередньо ухвалили в підсумку засідання дорадчої ради 30 серпня. Як пояснили депутатам, ці гроші підуть на ліквідацію боргу перед тепломережею. Бувшим руководством було задовжали 87 тисяч. Сьогодні ми отримали 4 ухвали суда, хозяйственного суда, де нас в будь-якому випадку в принудительному порядку можуть забрати ці гроші. Це один вопрос. Також народним обранцям повідомили про долю документації РУКБ. Возбуджено уголовне діло. І я думаю, що може на цій неділі, може на той, буде ізъяття всіх документів, які знаходяться по Леніна 2. Це йде по лінії управління внутрішніх справ. Починає прояснюватися і доля освітлення декількох вулиць міста, зокрема вулиці Чубаря. Тепер цим питанням опікується Слов'янське управління капітального будівництва. Рішення цього питання потребує десь в районі 3 тижнів. 3 тижнів – це по документації, потім ми здаємо. Все буде залежати, як швидко нас підключить РЕС. Також дорадча рада внесла зміни до списку присяжних Слов'янського міськрайонного суду. Серед інших громадян долею підсудних, починаючи з 20 листопада, перейматиметься заступник керівника зовнішнього освітлення Юрій Іванов. Та всі ці рішення ще має затвердити сесія 31 серпня.